Це Іванна, і сьогодні ви зі мною разом у моєму влозі. Але він є незвичним. Зазвичай я розмовляла в влозі англійською мовою. Але сьогодні я хочу спробувати щось нове і порозмовляти трішки з вами українською мовою. Я українка, яка переїхала в Норвегію 7 років тому і залишилася тут жити. Переїхала я як магістр-студент в таке маленьке, дуже краєвидне містечко Йовік. І так і надалі проживаю тут. І працюю в університеті. Продовжую свою кар'єру саме там, де я її почала тут. Зазвичай розмовляю я англійською та норвежською мовою на роботі. В сім'ї я розмовляю нібито українською, але по факту це є мікс чотирьох мов, так як ми так втомлюємось на роботі, що вдома не хочеться контролювати свою голову, і тому використовуємо абсолютно всі мови в одному реченні, і зазвичай не кожен може зрозуміти те, що ми хочемо сказати, але так як мій хлопець також українець, який знає українську, російську, англійську та норвежську мови, так само, як і я, таким чином ми спілкуємося один з одним. Тому якщо моя українська не є ідеальною, не звертайте на це увагу, а давайте лише поспілкуємося, та, можливо, у вас з'являться ще якісь запитання. Отже, як я переїхала в Норвегію? Я була магістром в Україні, в КПІ. Сьогодні це потрішки по-іншому називається університет імені Ігоря Сікорського. Я була на кафедрі кібернетики хіміко-технологічних процесів. І там ми мали зв'язок із університетом в Норвегії Йовік. І була підписана угода, де ми могли поїхати по обміну. І так склалося, що я отримала двохрічну стипендію. Це було дуже неочікувано. Було 19 чоловік, 19 студентів, які намагались отримати місце для того, щоб місце для стипендії, щоб поїхати сюди навчатися по обміну лише на рік. От, і ось так от, завдяки тому, що я підготувала декілька речень норвежською, і якось мені, мабуть, випадково, а можливо, і не дуже випадково, вдалося вразити норвежців, які приїхали на відбір в Україну, і вони запропонували мені згодом двохрічну стипендію. Так я переїхала в Норвегію. Я закінчила магістерську в Україні і поїхала навчатися ще раз на магістерську в Норвегію. От, це було трішки важко, так як англійська в мене була на розмовному рівні набагато краще, ніж на рівні писання, особливо академічних робіт, але я дуже багато працювала. Я читала по 10 годин в день щодня. В мене не було часу ходити на якісь вечірки. От, і тому більшість мого часу я присвячувала тому, щоб покращувати свою англійську та працювати над темами, які нам викладали. Навіть коли це виглядало, як нібито це було легко, я старалася продумати наперед, бути дуже активною, задавати дуже багато питань на парах, щоб мене помітили, професори, і, можливо, в мене вийшло залишитися якось на роботі. Тим паче я знала, що є ймовірність того, що можна от піти в аспірантуру, ми називаємо це в Україні, а тут це на здобуття доктора філософії, от, і таким чином залишитися в академії, і ця робота мені дуже подобається. Я працювала дуже плідно, багато років. І, можливо, якщо вам цікаво, розкажу більше, що таке пройти від студента до людини, яка має взагалі ступінь доктора філософії. От в квітні 2019 року я захистила свій ступінь, і я працюю в дуже цікавій області. Область про, це називається 3D printing. Англійською, не знаю, як називається українською. Хто знає, пишіть в коментарях і будемо разом вивчати краще мову. От, і ось таким чином, ось так все вийшло. І я дуже щаслива, що в мене вийшло. Це зайняло дуже багато терпіння, зусиль для того, щоб залишитися тут, в цій країні. Зараз у мене постійна віза, яка не залежить ні від роботи, ні від зарплатні. От, і це дуже радує. От, і
Дуже прикольно, насправді. Якщо вам цікаво, не потрібно знати англійську мову для того, щоб подивитись мої попередні влоги. Ви можете подивитися трішки про природу в Норвегії, трішки про різні міста, там більше огляд під музику. Тому, будь ласка, дивіться, задавайте ваші питання, що вам більше розказати, яку мову краще, російську, українську. Я буду все рівно продовжувати англійською постати, але думаю, що буду більш частіше щось також розповідати вам українською. Можливо, ви хочете про щось, те, що саме я роблю, можливо, якісь приклади, можливо, якийсь контент, щоб вас повчити чомусь, що я вмію. Трішки щось вмію, можу з вами поділитися цим. А взагалі, я дуже новенька до цього всього влоги і так далі. От, але вважаю, що знання, які я здобуваю, повинні бути передані далі. Така в нас робота в академіків. Це наш поклик не лише тих вчителів, які ходять в школу, але й ті, хто працюють в університеті, ми також відчуваємо свою відповідальність перед суспільством і хочеться бути корисним. Щоб ці здобуті знання, вони не залишались лише в мене в голові, а вони допомагали іншим людям жити краще. От, і, можливо, давати якісь нові ідеї для майбутнього і будувати краще покоління і кращі умови для життя для всіх. Була рада за знайомство з вами. Якщо є запитання, будь ласка, пишіть в коментарях. Не забувайте підписуватись на мій канал. Буде більше української і будуть частіші випуски, які матимуть більш цікаву інформацію, якщо ви будете задавати ваші питання. Тому що для того, щоб бути вам корисним, потрібно розуміти, що вам потрібно. От, давайте скажемо, що це тестове відео. І до скорих зустрічей. Чекатиму з нетерпіння вашої реакції. Всім гарного дня і побачимось скоро. І як ми кажемо в Норвегії, ха-дебра, бай-бай, пока-пока.